все равно бижутерия. Вон, бачите? Лежить. Зараз подивимося. Маленьке. Так, що це таке? Ось цяпочка. Нічого собі. Я не думаю, що це золото. Так. Акуратно, щоб я її не розірвав. І початок отутись. Ось от початок, бачите? Тоненька, досить тоненька. Ну, цікаво, я не бачив таких. Ну, біжутерія, судячи за все, правда? Так, я її зараз хочу обережно витягнути. Щоб не розірвати. Дивуся, як я лопатою по ній не пройшовся. Так, ось саме краще. Є. І знаєте, вона ціла. А може це і золото? Я не знаю. Можливо, це і золото. Такий, скажімо, колончик. Колончик. Сова, це як у греків, на монетах. Цікаво. Мушу її почистити і тоді роздивитися. Не знаю, чи це золото, ну схоже б, схоже. Дивіться. Схоже на золото. Це може бути навіть біле золото тут всередині, воно світле. Так.